Партнер програми – магазин «Інноваційні системи майбутнього». Те, що вражає уяву. Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова, ми розпочинаємо. Яке падіння або щасливий збіг обставин? На Рівненщині людина звалилася у глибокий колодязь на приблизну глибину 15 метрів, пробула там майже добу і дивом вижила. Крики про порятунок почули перехожі та викликали на місце інциденту надзвичайників. Як виявилося, чоловік опинився в криниці, бо добряче перебрав із алкоголем. Але й на глибині він не нудьгував, адже впав туди із пляшкою горілки. Чим закінчилася ця історія? Далі в сюжеті. Зламане стегно, черепно-мозкова травма, розсічена брова та численні забої. По всьому тілу ці травми Роман отримав після падіння у колодязь. Він злетів на 15-метрову глибину, бо не втримав рівноваги. Був п'яний. Він розступив і провалився ще. Очнувся вже там. Вже світло було на вулиці. Кричав. Сідання тарілка, опять кричав. Ну, через півтори суток вислухали мене. Той, хто врятував Романа від страшної смерті у холодній бетонній ямі, працівник училища, яке розташоване поруч. Чоловік почув, як із закинутого колодязя посеред поля. Хтось благає про допомогу. Глибина велика. Коли знайшли фонар, була людина лежала на дні колодця. Він майже був нерухомий, тільки кликав на допомогу. Від падіння чоловік втратив свідомість, коли прийшов до тями, спершу не зрозумів, де знаходиться. Та й уже втратив надію на життя. Усю ніч ось у цій бетонній пастці травмований чоловік зігрівався алкоголем. Пляшка горілки, яка була у його рюкзаку, теж вціліла. Давно його потеряв вже. Даже не думав вже об этом. Так як то по інерції кричав трошки там. Ось і все. І коли ви приходили до тям, що вам на думку спадало? Якби, ну, чи ви будете жити, чи ні? Чи вас хтось почує? Ні? Та ні, яка життя вже. Надзвичайники, які прибули за терміновим викликом, розпочали операцію по рятунку. Один із бійців спустився до потерпілого, обв'язав мотузкою. Вже за кілька хвилин чоловіка передали медикам швидкої допомоги. Я в нього розпитував, звідки він, що він з ним спілкувався. Він неоднократно втрачав свідомість. Напевно, під Богом ходив, дякувати Богу, і він лишився живим. У районній лікарні теж диво даються, як чоловік взагалі вижив після такого падіння. Адже у холодній криниці він просидів майже добу і навіть не отримав переохолодження. Лікарі певні, Роману неймовірно пощастило. Сталося, що насправді людині поталанило в даній ситуації, що людина залишилася жива і доволі стан середньої важкості, чесно говорячи. Ці травми, які є, вони не є загрозою для життя. І я думаю, що через певний проміжок часу він вийде з лікарні і буде вести нормальний образ життя, який вів, власне, до того. Вже зараз життю 28-річного чоловіка нічого не загрожує, лишається чекати, коли зростеться його зламане стегно та загоїться рани голови. Чоловік дякує людям, які витягнули його фактично із того світу. Та і Юрки, які услышали, і Пашки, які витягли, і остальним всім. Дай Боже їм здоровечка. Я хочу з ними всіми побачитися ще. Слава Богу, що не було мороза. Якщо був мороз, то все. Чоловіка би не було. Так, слава Богу, Господи, є ангели-хранителі, які спасуть ще він. Доля Роману цього разу посміхнулася, тож чоловік сподівається, що більше не потрапить у халепу, коли вживатиме алкоголь. Ледь не загинув, коли колов кабана на Дубровичині. Людина отримала важке ножове поранення, бо впала на ніж. Із проникаючим пораненням грудей чоловіка шпиталізували до районної лікарні. Згодом потерпілий розповів про обставини необережного падіння. Після закінчення роботи всі ножі поклали на землю. Господар, не втримавшись на ногах, випадково впав на один із цих ножів грудьми. До Дубровицької центральної районної лікарні потерпілого привіз один із братів. Лікарі діагностували у чоловіка проникаюче поранення грудної клітки з ушкодженням лівої легені. Його госпіталізували до хірургічного відділення, де вже йому проведено оперативне втручання. Наразі чоловіку нічого не загрожує. Стан чоловіка лишається тяжким. Незважаючи на пояснення, правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження.
Кримінал на воді. У Рівному чиновник брав хабарі за незаконне бурління свердловин. Один із потенційних клієнтів поскаржився на нього в прокуратуру. Тепер недобросовісний посадовець – фігурант кримінального провадження та ризикує не лише опинитися у в'язниці, а й залишитися без усього належного йому майна. За 5 вирішених справ у незаконний спосіб чиновник додатково заробив більше 11 тисяч гривень. За так звані подяки в конверті він сприяв клієнтам у бурлінні свердловин. Виконуючи обов'язки директора департаменту екології та природних ресурсів, попався на гарячому під час передачі чергової суми. Звернулася особа, представник фірми, в якого вказана особа вимагала кошти. Було проведені відповідні негласні слідчо-розшукові дії, під час якого проводилось документування у кабінеті вказаної особи. Та визнати, що він підзаробляв у цей незаконний спосіб, чиновник так і не наважився. За увесь час досудового слідства він не зізнавався та відмовлявся від дачі показів. Але вилучені відеоматеріали із прихованої камери засвідчили зовсім інше. Під час документування вказана особа вона втрачала свідомість, говорила про нагальну потребу відвідувати санвузол, тобто робила будь-які дії з метою невилучення у нього в кишенях штанів відповідних мічених коштів. Після їх вилучення потреба у цьому всьому відпала. Під час затримання у нього вилучили більше 5 тисяч гривень мічених коштів. Усього прокурорам відомо про 5 фактів одержання неправомірної вигоди. Суми були різні – від 500 до 6 тисяч гривень. Матеріали кримінального провадження вже скеровано до суду. Підозрюваний чиновник на особистому зобов'язанні. У разі доведення вини вказаної особи його чекає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права займати відповідні посади в органах влади на строк до 3 років з конфіскацією усього належного йому майна та зі спеціальною конфіскацією. Ну і на сам кінець статистика. За минулу добу до чергових частин поліції області надійшло 471 повідомлення, із яких 46 кваліфіковані як кримінальне правопорушення. Рятувальна служба області реєструвала 3 пожежі. Один раз надзвичайники надавали допомогу населенню. На території області зареєстрована 1 дорожньо-транспортна пригода, де 1 людина травмувалася. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Усього виявлено 18 порушень правил дорожнього руху. 6 водіїв затримано за керування авто у нетверезому стані. На сьогодні це все. Більше важливої інформації на сайті «Сфери». Там вже розміщені і наші контакти. Я вам бажаю не повторювати чужих помилок. Дякую за довіру і до зустрічі в ефірі.